Подкаст 1, 2, 3. Чому така названа? Не знаю, можна таке скрот казати? Ну, нічого. Дивіться, ми не ріжемо нічого, але це виріжемо. Це суть. Ти просто поламав всі наші плани. Я, як там? То зараз ми є всюди. Да. Не, не розповідай все, не розповідай. Друзі, ну, підписуйтесь плани, на наш плани. канал, слідкуйте, ставте колокольчик. Друзі, всім привіт! Ви на каналі Церкви Спасіння і ми розпочинаємо новий проект «Подкаст 123. Зі мною Давід Савочка та В'ячеслав Кєба. Представтесь, розкажіть трохи про себе. Ну, я, як ти вже сказав, мене звати Давид, я є пастором помісної церкви і ми служимо дітям підліткам молоді, тому якось так. Мене звати слава, я також пастор помісної церкви. Ну, ми служимо всім вікам, різним категоріям людей. Так, просто по життю, проста людина. Слава Богу, а мене звати Андрій Кополов, і я молодіжний лідер в церкві спасіння і в об'єднанні церков спасіння. Подкаст 1, 2, 3. Чому така назва? Ну, по-перше, бо нас троє, і залишилось вирішити, хто перший, хто другий, хто третій. Плюс у нас є три потоки, і ну, в кожній проповіді є гарних таких три пункти з відкриттям. Да? З простим, але глибоким відкриттям. О, це дуже важливо. І яка ідея взагалі цього подкасту? Про що ми будемо тут говорити? Кожен місяць в нашій церкві є певна тематика. Ми говоримо про сім'ю, про пробачення, зцілення, про різні теми. І слухаємо проповіді, шукаємо відкриттів. І от на цьому подкасті ми будемо проговорювати тему нашого місяця, тобто будемо підбивати підсумки. Березня, лютого, ну там не по порядку сказав, але нічого страшного. І я вірю, що це також послужить тим, хто буде дивитись нас. Що ви, як ви думаєте? Я думаю, що ми не тільки будемо тему місяця. О, це трошки Це буде дуже ну... скучно тільки про тему місяця говорити, правильно? я Все, ти просто поламав всі наші плани. Ні, насправді буду говорити про тему місяця, і плюс ті актуальні теми, які будуть виникати протягом. Ну, Так, бо у нас, наприклад, напевно, теми місяця вони просто такі різноманітні, майже всі сфери да, затрагують. Получається, ну, всі, але, всі але все одно мені здається, що інколи нам треба буде поговорити от, про якісь такі теми. Не, не розповідай все, не розповідай. Друзі, це підписуйтесь це на наш план. канал, слідкуйте, ставте колокольчик. Давно мріяв це сказати. Під час проповіді такого не скажеш. Окей, давайте пропоную переходити до теми нашого подкасту. Ми розпочали 2024 рік, січень місяць, зараз правильно січень, і тема в нашій церкві бачення. Наша церква взагалі стабільно рухається в баченні, і хто знає церкву спасіння, члени церкви спасіння або хто там має родичів дотичні, знають, що ну для нас це така особлива тема. Ми завжди рухаємося в ньому, завжди бачимо багато чудес, підтверджень від Бога, що це дійсно там було слово від нього, бачення від нього. І тому сьогодні також поговоримо про бачення. Отже, перше питання для тих, хто дивиться нас, щоб вони розуміли, яке є бачення нашої церкви спасіння на 2024 рік. До кого з нас? Славік, давайте відповідай. Яке бачення? Ну, здається, якщо я повністю пам'ятаю, ну ми маємо чітко сказати. Чітко, ну, хорошо. Я точно пам'ятаю mm. все. Там чотири mm. пункти. От, перший це у нас молотовне служіння і поглиблення молитовного служіння на кожній помісній церкві. Друге, то служіння добрими справами. Тобто це, я так розумію, йдеться мова про лікарні, тюремні служіння, про всякі такі служіння, де є душе опікунство, де є от, скрутна хвилина у людини, і ти приходиш, допомагаєш. Ну, навіть під час війни, якщо трапились, наприклад, обстріли або якісь а Зараз випадки, це максимально то... актуально, да, і дійсно таких речей не вистачає. Третє то один плюс один. Тобто євангелізація. Але не просто євангелізація, а саме один плюс один це значить, що кожна людина вона має хоча б одній людині донести, розказати який чудовий Господь. З, здається, там у нас ще е, є така фраза: залучення кожного члена церкви до євангелізації. Да, тобто, тобто, знаєш таке підбадьорення, і да. от, щоб кожен захотів привести близького особливо до найкращої євангелізації, правильно до особистої. От, щоб у кожного була особиста євангелізація, і у кожен мав людину, яку він ну, свідкує благозвістку. І останнє то такий місіонерський, скажімо, пункт нашого бачення, відкриття нових помісних церков. Ну, це вже звісно. для це вже бачення для церков, не для це кожної бачення... окремої людини. Це в церкву, ну, звісно. Для церкви, да, да, звісно. Да. Це для ну, цієї хоча наші. це може стосуватися і окремої людини, якщо Бог, наприклад, когось буде побуджувати, щоб бути місіонер, uh -huh. місіонером, поїхати, наприклад, там в яке село допомагати, або, наприклад, церква буде їхати відкривати помісну церкву, якусь або домашку, то щоб залучатися до цього, До речі, у нас реально за минулий рік дуже сильно розвинулась місіонерське служіння, і тепер церква Спасіння вони відкриваються не тільки в Україні, а вже і в Європі. Багато запитів в інших країнах, я знаю. І мені, коли я спілкувався з нашим пастором, який відповідає за місіонерство, він мені такі країни називав. Я думаю, як взагалі українці туди дісталися? Зараз ми є всюди. Це правда. Окей, давайте перейдемо до другого питання. Логічно, що хтось може от почув ці чотири напрямки нашого бачення, і він скаже: Ну а хіба християни не робили цього раніше? Хіба християни не мали молитися раніше, не мали робити добрі справи раніше проповідувати Євангеліє, Ну відкривати церкви, так скажемо, це вже більш саме для церков, тобто не для кожного окремого християнина. Да? Але хіба не було цього раніше? В чому саме бачення, чому на це потрібно загострювати увагу і в чому ну, який має бути результат? До речі, я секундочку, маленькі такі зроблю, що на, насправді четвертий пункт також для кожної людини, бо це ж не тільки одна людина відкриває церкву. Тобто, навіть у кожного апостола, там, якщо ми читаємо Біблію, там була команда ціла. І якщо людина навіть зараз не несе служіння, то, можливо, це для когось шанс от, проявити себе в служінні місіонерському, допомогти комусь. От. Може, не вести церкву, але допомогти цій церкві. Навіть ти знаєш, в дитинстві, я пам'ятаю, мій дідусь. От він також у цьому місіонерському служінні. Він майже нічого не говорив. Тобто, все, вся його задача була то просто сісти за руль, бо в нього був бусик, і всіх привести. І це також вже було служіння. І він в місіонерському служінні. Тому, в принципі, я думаю, що всі прям три пункти все-таки Чотири. Прям, ой, точніше, Три, господи, бачите, це просто це слос це слово три. Три це це, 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 Так, да, вона в мене вже в голові. От, але я думаю, це кожного стосується, і кожен або прямо, або не напряму. Але якось все-таки може виконати це бачення. Окей, okay, окей. Okay. добре. Тоді ну давайте е, перейдемо до саме питання. В mm -hmm. е, чому саме от це виливається в бачення? Чому ми на цьому загострюємо увагу? Ну, я думаю, що. Е... Часом ми живемо в такій суєті, що є речі, які просто в нас вони забуваються. Або, наприклад, ми живемо в непростий час і тому, що там довкола нас війна, і ми часто починаємо фокусуватися особисто там на своїх проблемах, на своїх потребах, то, що мені треба саме тут сьогодні, там щоб щось поїсти, не знаю, там одяг, що там як я проживу далі. І часом це нас відводить в якусь сторону, і бачення потрібно для того, щоб як така зоря. Була перед нами, яка постійно буде нас фокусувати на, на правильний напрямок, і бачення дуже важливе для того, щоб і створювати мету для людей, тому що багато хто зараз втрачає якийсь сенс, тому що дуже багато чого невідомого, і здавалось би, що я можу зробити зараз. Нібито ситуація, все з кожним днем там все гірше, гірше, гірше. І Ось питання: що мені робити далі? Тобто, як мені далі жити? І по суті, коли церква ставить бачення, вона... Значить це як пастор, який веде стадо овець, і типу хоче направити сказати: О, ось тут ви вже поїли цю траву, тут вже є. Давайте на наступні злачні пажиті, я вас відведу для того, щоб окей, ми направляємося на те, що головне, на те, що вічне, це на спасіння людей. Ми направляємося на те, що нам потрібно бути уважним і плекати стосунку з Богом, тому що ніякі христини не може бути без цього. Так само стосовно того, щоб там відкривати церкви, тому що багато є людей, наприклад. Багато хто поїхав, і є такі випадки, коли, наприклад, там десь якийсь служитель він залишив десь там паству свою, або, наприклад, просто там якось воно так все розвалилося, і треба його знову зібрати все докупи. І багато таких речей трапляється, і тому церква ставить як е, такий виклик для всіх нас, як для християн. Ось добрі справи, будьте світлом. Я б я б назвав би, мабуть, оце все бачення, мабуть, в одне е, такий слоган те, щоб, щоб ми були світлом і не забували світити. Ось і виконували свою місію, яку Бог нам доручив. А можна да, ще да. До, до все супер? Я повністю погоджуюсь, але додам ще одну штуку, ну для мене особисто важливо. Чому от бачення воно напевно, ну скажімо, основа його такі речі, які в принципі завжди були правильно? Таке було питання, бо. Для мене, плюс ще до того всього, що Давид сказав, ну, це б супер, але ще до того, щоб не забути, щоб не забути. Бо чесно, дуже важливо не забути все те, що в Біблії було написано, а ще більше не забути те, що Ісус Христос сам робив, те, що робили його учні. Ми маємо це не забути. На сьогоднішній день страшно забути такі речі. І тому це бачення, якщо воно для когось, воно таке банальне, хтось хотів чогось почути, там, якогось супер-дупер такого, прям знаєш, якийсь гурман, якийсь там сидить, от, е, мишлений, і хоче щось таке почути, то я хочу сказати, що це такі речі, які мають бути в церкві, для того, щоб вона жила. Має бути глибока молитва, чи має бути вона до да, кожного з нас, має бути. Без неї ну, як без повітря. І Христина не може бути без молитви. Чи мають бути добрі справи? Да Ісус Христос, Біблія насичена добрими справами. Ісус Христос тисячу разів казав, хочеш мене знайти? Будь ласка, двері лікарні, там я. Бідна людина, там я. Біженець чи то хто страждає в тому людині я. Йди, знайди мене. От там, там я один плюс один свідкування про нього, відкриття нових церков. Ну, і для мене це ще раз. Якби такі базісні речі, основні, які ми маємо не забувати, а в цьому якось совершенствуватися, отак. Просто для мене, знаєте, відкриття бачення, яке є в нашій церкві, воно завжди супроводжується, ну, моїм особистим розумінням, що це відкриття від Бога. І я, напевно, найяскравіше запам'ятаю бачення, яке пастор Пилип отримав до початку війни. Тобто, якщо до цього, коли ми жили в контексті, Ну, миру відносного, да? бо ще в 2014 ну, році вона почалась. Але от поки ми жили в стані відносного миру, у нас були бачення, у нас були бачення відкриття церков місіонерства, у нас були бачення там, будувати, ну, різні. Да? І там ну, хтось, хтось підтримує, хтось не підтримує. Тобто вони такі були зрозумілі. Ну, але воно якось шло собі йшло. Перед війною, коли пастор Пили отримує відкриття про рік доброго самарянина, то. Ми думали, а ну про що це бачення? Воно було озвучене у вересні, на річниці, а потім 22-й рік починається і починається війна. І тоді ну, церква включається. І от я для себе особисто, я як ніколи раніше побачив, що Боже бачення це, знаєте, навіть не просто такий може. Напрямок нас підбадьорити, а це конкретна така конкретна підготовка нас до чогось, куди Бог нас хоче вести. І от я, наприклад, вірю, що так, якщо ми говоримо про молитву, в наш час це дуже сильна зброя. Це духовна війна, вона зараз також ведеться. І ну, ми, ми воюємо в духовному світі, ми посилюємо молитву. Добрі справи це те, що ти казав. Я не буду повторюватись. Відкриття церков. І я вірю, що е, це не просто там напрямок, куди Бог хоче, щоб ми дивились. Це те відкриття, яке він нам дає. І по суті на нас відповідальність, чи станемо ми щось робити в цьому баченні, чи побачимо потім результат. Бо Бог, ну я так думаю, коли він дав нам таке пасторе таке слово, тобто він заклав уже можливість відкривати нам церкви, там, добрі справи робити, якось розповсюджувати Євангелія через це, там проповідувати. Але питання, чи я це зроблю? От і для мене, наприклад, якщо ми говоримо про бачення, те, що ти сказав, у мене два слова є. Це те, щоб ми нагадувати нам. Для мене я називаю це основа. Бо коли у мене є бачення, яке дав Бог, я на ньому стою твердо. І, і друге слово, я так називаю його пальне моє, бо воно мене, типа, підзадорює, от, робити щось, робити. Типу, Бог, Бог це мені сказав, Бог це мені показав. Ще цього нема, значить, мені потрібно піднажати. От, тому Ну, круто. я додав, що це ще для мене така певна зона росту. Тобто, Бог дає нам, щоб ми в чомусь росли. І тут є два такі аспекти. Перше це те, що часом. Ми забуваємо про певні речі, і вони в нас стоять такі, скажімо, слабкими, uh -huh. і Бог нас готує, що оп, давайте на цей рік ми підтягнемо, так скажемо, оці сфери для того, щоб ми були готовими, тому що ті випробування, з якими ми зіштовхнемося пізніше, те, що ми говорили, то буде важко, якщо ви не підготовитесь до цього. І от тому так направляється така, скажімо, наша зона росту, що через рік, по суті, ми будемо набагато вже краще в цих сферах, ось які, в яких у нас було бачення, до яких ми йдемо. А е, е, ми поговорили, от про ну ти кажеш, е... Про сфери, да, там різні, який має бути результат в цих сферах. Тобто, добрі справи зрозуміло. Один плюс один євангелізація зрозуміло, відкриття церков, зрозуміло, молотовне життя, який може бути результат молотовного життя. От зараз зараз нас дивляться, члени нашої церкви, там ну різні люди. Який результат молитовного життя? Як оцінити, от чи, чи я зробив щось в напрямку до бачення, до результату? Тобто, чим вимірюється це? Ну так, просто от, наші думки, одиниця да? виміру? Ну, я ж кажу, добрі справи зрозуміли. Ну, да, так, от... ну я ж кажу, там одиниця виміру це цифра, да, якась. Начеб, ну, то просто да. про що це бачення? Особисто для мене, от я коли готувався і думав, молитовне життя, на мою суб'єктивну думку, да, якщо ми говоримо про бачення. Це просто, може, хтось думає, що ми записали правильні відповіді, пішли до єпископа, запитали, він нам все розписав. Ні, ми тут розмірковуємо також. В контексті того, що, що у нашій церкві є, я думаю, що це про відносини з Богом. Тобто е я вірю, що в кінці цього року кожен християнин, я говорю про молодіжне служіння, От, як я прийняв це для свого служіння, е е кожен християнин має взяти ще більше відповідальність на себе у відносини з Богом. Бо коли ми ходимо в церкву, круто. Єпископи, пастирі приходять на ділю, проповідують, дають нам духовну їжу. Так? Коли я молюсь сам, коли я посилюю, ну, коли в церкві посилюється молитовне служіння, коли моя особиста молитва посилюється, я можу читати Біблію вдома сам відкривати і отримувати там відкриття. Тобто, я думаю, що ну, стосовно молитовного служіння, це укріплення відносин з Богом. Я погоджуюсь з тобою. Я б, мабуть, знаєш, додав би три речі, в яких я міг би поставити собі особисто метрики, такі більш практичні. Перше, це як мінімум, щоденне читання, Слова Боже, і молитва, Ну, тому що дуже багато в чому буває суєта, якби людей забирає цей момент. Друге, це те, що пошук відкриття. І розуміння того, що Бог хоче проговорити до мене через слово, через молитву, або, можливо, навіть через не знаю, проповідь, яку я слухаю, чи ще щось, але я все рівно прошу Бога, щоб він мені відкрився через це. І третє, я вважаю, що це, мабуть, найважливіший аспект, це застосування того, що Бог тобі відкрив в своєму житті. Тому що якщо е, ти не застосовуєш те, що ти з Богом, про що ти говориш з Богом, те, що він тобі відкриває, то який тоді сенс? Виходить, що твоє життя тоді не буде змінюватися. Якщо слово Боже, воно живе, і так знаєте, що е, взагалі світ він створювався Словом Божим. Бог говорив, і слово воно ставало плотю. І якщо це слово воно не буде пробувати в нас всередині, якщо воно не буде живим, яке буде щось робити через нас або в нашому житті, то тоді е, ну, ми залишимося такими, якими були. І тому для мене особисто це, мабуть, таких три важливих аспекти. Ось то, що було щоденне читання Слова Божого, молитва. А друге це плакання відкриттів, і третє це те, щоб застосовувати це в своєму житті. Тобто, по суті, навіть якщо підвести підсумок під тим, що ти сказав, якщо кожен християнин в нашій церкві, в будь-якій церкві, він зробить е, е, акцент на молитовне життя. То навіть другий, третій, четвертий пункт нашого бачення, він автомат, ну тобто кожен християнин автоматично для себе отримає підтвердження. Да? І ми говорили, що там хто буде відкривати церкви? Церква, чи там окремі люди, чи це для всіх, чи це не для всіх. Ну якщо я умовно сьогодні мене Бог не побуджує відкривати церкву, а побуджує служити тут, я просто отримую в молитві відкриття там взяти тут нове служіння, або служити тут якісніше, або там ще додаткове навантаження в служінні взяти, тобто дасть мудрість. Круто. Я а можна тільки що скажу? Для мене от якщо там все можна виміряти, да, ну все вимірюється. ну, Це Ви ж Розумієте, Господь так все створив із цифірок, щоб ми могли потрогати виміряти, і ми так звикли це робити. Там один плюс один, скільки я дорівнює. Правильно, да? всі, всі знають відповідь. Да? Там, е, є розуміння. Е, ну, якщо це успішне служіння місіонерське, то звісно, що буде? Чим вимірюється? Церква відкривається, якщо це добрі справи, чим вимірюється? Да? Ну, у людини там посмішка з'являється на обличчі як мінімум, як максимум, то. Вирішена якась потреба сильна, ну тобто у людини там можливо життя руйнується, і ми там допоможемо. А от чим молитовне служіння можна вміти? Ну, одне, тільки скажу, що для мене це, для, для чого це потрібно? Для того, щоб зберегти християн. Якщо один плюс один, то. Скажімо, розповісти комусь про те, що Ісус чудовий, про те, що Він прекрасний. Ну тобто, ти не можеш мовчати, знаєте, як написано, да, що пророк Єремія не міг мовчати. Ой, Єремія Єреміякшуєзяк, я не міг мовчати. Я не можу мовчати. Я говорю, воно мене спалює, начебто, середини я маю говорити. То тут от молитовне служіння, молитовне ну, от, збагачення молитви, для мене то пункт, в якому криється смисл. Хоча це не об'єктивно, це моя думка особиста. Я не знаю, які там саме, це ж ми просто обговорюємо. Але для мене там криється смисл в тому, щоб зберегти християн. Бо дуже круто приобрітати, і ще дуже класно зберігати тих людей, які є. Бо, звісно, ну давайте признаємо чесно, ну... Християни, я в церкві, знаєте, скільки? Ну, вже давненько. 20, скільки? мені 31 рік сьогодні, да, я вже казав. В 4 роки, да? В 4 роки, да, мама прийшла. Я... 27. 27 27 років. І ви знаєте, за ці 27 років, я коли бачу когось із дитинства, хто там в церкві, я в підходжу кажу: «Привіт, ветеран. Бо багато людей, ну, будемо чесними, падають, ідуть. Як це? Яка профілактика? Особисті життя, особисте життя з Богом, особисті відносини. Ну, нема іншої. Ну нема. Так, можеш познайомитися з Богом. Ну ти будеш от, щоразу людині розказувати, людина буде запалюватися, піти додому і тухнути. Що б ти не зробити? Ти будеш за ручку вести, ти будеш читати Біблію так, от і в ухо. Це дуже добре для того, щоб почати. Якщо вона сама не почне, вона, ну, кожен з нас і так само я, не вона, а я, якщо я. Не буду мати особисте життя з Богом, особисті відносини. В чому в першу чергу проявляється через молитву? Мене не буде тут. Тому для мене це. Тобто ти ось... можеш ходити в церкву роками, але у тебе при цьому може не бути особистих відносин з Богом. Ну, і, це... Та ні, ти можеш ходити. Ну, Може бути різне. Да, може людина ходити роками. От, і вона дуже так просто привикла от, в неділю стає кудись. Це якась дисципліна у неї є. Але це не про це. Це мається на увазі, що. От внутрішній з Богом без нікого, от через служителів ми якісь отримуємо більше речі, але обов'язково має бути особисті відносини. Для мене це про особисті відносини з Богом, які збережуть людей в церкві, збережуть людей з Богом і так далі. Ну тобто щось таке. Окей, е, наступне питання. Ми говоримо тут про тему місяця, і в тому числі будемо згадувати на цих подкастах проповіді, якісь служіння, да, спеціальні, там конференції, може, може, табори по темі цього місяця. То що взагалі запам'яталося з січня? У нас вже майже добіг кінця цей місяць. Ну, я, я просто скажу на камеру, що хлопці смсяться для нас це виклик, бо потік 1-2-3, і ми є якраз служителі з третього потоку. То для нас це виклик для мене виклик все, що ти спрашуєш, що було вчора. Це вже для мене такий виклик, я тобі чесно скажу. Якщо ти, коли ти питаєш про те, було тиждень назад, то я вже ну, я починаю трошки потіти, Якщо чесно. того, друзі, підписуйтесь на наш канал, там можна подивитися проповіді і пам'ятати про те, що говориться на служінні, не тільки на самому центральному служінні. Якщо ти забув. І не записав конспект: послухай, зайди, передивись, бо говорить до нас через проповіді, через слово. Тому це ну. Знаєш, що, кстати, я помітив до цього пункту, бо я двоєшник буду, я Бачиш, мінімально... брат, він отводить да, питання максимально. Від <світ> да, серйозності, от я <світ> просто <світ> двоєшник. Коли ти мені, я кажу, ти мені дійсно спитаєш, от, що було, я, я визнаю, щоб, щоб тебе але, не валить, щоб тебе зате... не валить, Я не буду питати, хто проповідував. Ні, <світ> оце я пам'ятаю. Як називалась проповідь? Оце вже не пам'ятаю. А от що ти хто пам'ятає? Єдине, що я от недавно зрозумів, от сенс того, наскільки важливо все таки записувати. Зараз я почав нотувати через інколи там, може навіть через якусь свою силу, але нотувати, щоб не забувати. Це такі цінні речі. Я навіть у нас відкрив секрет, не знаю, можна такий секрет казати. Ну нічого, я не не знає просто про Окей. Ми бо... це дивіться, так, ми не ріжемо нічого, але це виріжемо суть, Ти розумієш, в цьому от секрети всі люблять. От ну це не секрет великий. Ми аналізуємо щоразу. Ми там відповідаємо за третій потік. Ми аналізуємо що тижня той третій потік. Я запам'ятав одну штуку. От я приходжу на потік, мені там те подобається, в мене якась думка. Бо ми ж аналізуємо все, що там відбувається, для того, щоб покращити ці речі. І от думка: якщо я приходжу, і в мене немає нічого записаного, то я сижу, кліпаю очима і кажу: або кажу, що мені все сподобалося, типу, знаєш, щоб від мене відстали, або, або я ну, сиджу і кажу, Нагадайте, мені нічого не помню. Бо треба записувати дійсно. Я от взяв собі навіть до уваги, що я всюди зараз, де приходжу, записую мене в нотатках багато всього. От. Тому, якщо відкрити нотатки, можна щось згадати. Але я думаю, це час займе просто лишній. Знаєш, що я точно пам'ятаю в цих служіннях, якщо ти скажеш мене, покаяння. Я пам'ятаю, що. Я пам'ятаю покаяння, і от пішов по правильним відповідям. Ти розумієш? я по важкі Кажеться, здається, білочка, але Ісус. Ну може, це для когось буде здаватися хитрість. Знаєш, що б я б сказав? Я б ще теж ти кажеш покаяння, я скажу, Божа присутність, теж, правда? Так, але це така особиста штука. Я не можу сказати, що її відчули всі, розумієш би? Бо це дуже залежить від тебе. Але самого. покаяння ти але покаяння всі відчули. Осьо ж я в мене ще й в окулярах, я це бачу От своїми очима. Тому для мене це просто радість, от я завжди дуже радію покаянню. Я думаю, що ну ви ще більше мене, навірно, радійте, бо ви всі да, щасливі від цього. Для мене це те, що я запам'яталося. А значить, коли було покаяння на судді, мене питає, як було соління? Я з гордістю, і чесно, кажу, добре було, все було гарно, навіть якщо нічого не пам'ятаю. Нам з тобою треба витягнути це питання. Я думаю, ми витягнемо, ми витягнемо. Єдине, що я, відстрілявся. Я, я, я трошечки змахлюю, я візьму не з 1 січня, я візьму з 31 грудня. Oh. Трошечки, э... те, те число я дуже пам'ятаю, да, Тоді якраз ти а, тоді якраз не, Да. Але э, я візьму, э, тоді проповідував пастор Моколський. Так, ти ж ти не, не Славіка проповідь будеш брати. Э, Колись. Колись в майбутньому. А зараз. А ти будеш брати мою проповідь? Я думав свою, <ріст> не... так все-все. У мене, у мене є, до речі, що сказати: у мене є. Я, я підготувався. Ну, ці, я прописував ці питання, і я знав їх заздалегідь, то я трошки підготувався. Ну в мене е, насправді. Просто фішка в тому, що ми трошечки розбирали, типу, щоб ми не повторялися, ми мали розібрати. Але в мене є декілька проповідей, які ну запам'яталися. По суті, кожна проповідь цьому році, і, і, і навіть попередньому році вони запам'ятовувалися, особливо ті, які стосувалися бачення. Просто пастор Микола, коли він проповідував його проповідь мене була надихнула на те, щоб от знову ж таки це постійне нагадування про те, щоб отримати слово на наступний рік. І він і його проповідь будувалась на тому, що Бог йому відкрив, що йому нагадав, і це молитва Ябця. І я пам'ятаю, до речі, книжку, що я читав чи в минулому році, чи в поза минулому році, і я розумів про що говориться. І навіть моя ранкова молитва має частинку з молитвою Ябця або молитва Євіса. Це якщо інший приклад, от не всі ще вивчили нові імена. Да, Це просто щоб розуміти. До речі, сорі переб'ю скільки царств. В якому В українському перекладі двоє. О, бачите, це треба запам'ятовувати. Нас тепер з'явилися дві книги. дві книги. Самуїла. з'явилися то раніше були перший, другий тепер... Перший і четвертий перший і другий то перший другий да. А раніше було чотири, а тепер перше, другий Самуїла, Перший другий царств. Ну це так просто слово. А ще спробуйте знайти феселонікійців в новому заповіті, тому що тепер це звучить інакше. Ну дивлячись, компера і послідовність до речі змінилась книг в новому завіті. Тому є така штука. Uh, і якщо ми повертаємося вже до нашого питання трошечки sorry, ми... мире. Uh, це ми зараз uh, просто ну, uh, якби показали трошки. Що що ми щось знаємо. Ми, uh, uh, Потім прийдемо додому, перевіримо, uh, а ми uh, <промазали. промазали. Все воно нормально називається, все було окей. Uh, ні. Uh, і мені сподобалося, Ну, якби, я приходжу додому, це якраз були десь перші числа uh, січня. І я такий думаю, так, зараз буде просити у Бога якесь відкриття. І думаю, це, мабуть, знову довго. Зараз це будеш молитися тижнями, щоб Бог щось Відкрив. І я так, з розрахунком на те, що Бог мені буде відкривати це довго, я так прихожу. Просто прошу Боже, відкрий, будь ласка, мені ось слово на цей рік. І мене буквально отак ось приходить слово, це Ісаї 40,31. Ось, всім дуже відомий про Орлів. І це для мене таке на, на, на цей рік, тому що для мене це. Взагалі, минулий рік був важким, закінчення року важкий початок, такий не дуже легкий для нас, усіх був. Але для мене було важливо тим, що ті, хто покладатимуться на Господа, вони відновлюватимуться. І час, час від часу наші сили будуть але Я для себе взяв те, що сили будуть відновлюватися у нас. Да, ми можемо втомлюватись фізично, можливо, будуть різні новини, але то, що. Н Нє, це каже, я вже думав, що ти завершиш мене просто є до тебе питання. Добре, і. Почекай, ну тут надо зі мною питання заголосувати. <ріст> да. і, і якби <ріст> і, і, і це слово, воно в мене роздруковано воно мені вісить над столом. І я постійно його кожного ранку я його бачу, і те, що Бог мені проговорив саме через нього. І е, це, Виходить з того, що з пастором Макула, там хоч багато що було сказано. А друга, до речі, проповідь це те, що ти проповідував Мені дуже сподобалось е, той акцент на слово Боже, який ти робив. Ось, тому що я радий за те, що зараз нас в молодому поколінні, ми також ми можемо вчити і говорити про Слово боже, про важливість його, тому що дійсно, якщо християнин він не має найголовнішого, він не має меча, то як він може йти в війну, як він може боротися з спокусами, як може боротися з дияволом, з, з тим, скажімо, всією нечистю, яка трапляється да, в нашому житті. Ось як можна боротися, якщо в тебе немає найголовнішого. І тому це дуже круто. І для мене це також воно відтукнулося і то. Те, що ти мотивував всіх мати свою власну біблію, паперову. І це дуже круто. У Мене, до речі, вже давно на паперова, але це дуже класно. Я погоджуюсь з тим. Друзі, я паперова. хочу сказати всім, хто нас дивиться: купіть собі паперову Біблію, Обов'язково це меч духовний і ну телефон, це сповіщення, це інстаграм, це, це засіб. відволікати нас. І ти знаєш, от ми були на виїзді перед ще перед проповіддю Пастері Колі, це кінець року був. І я там говорив про це, і для мене, напевно, найприємнішим завершенням виїзду було дізнатися про те, що після виїзду всі пішли в магазин і купили собі паперову біблію. Я думаю, спасіння Букс також радіє від цього. Я, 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 типу, теж погоджуюсь, в принципі, з тим, що вона має бути. Ну, опять я буду каятися, я б навірно буду чуєш, серед нас трьох, я буду часто каятися і, типу, бути антиподом. Та ми теж будемо. Бо все-таки чесно, в мене є ну, бумажні біблії, да, але. Я так давно їх не відкривав. Чесно, тобі скажу, в мене в телефоні, прям от все. Але за те, я, ну, я, я тільки буду каятися, зразу буду оправдуватися, щоб ніхто не думав, що я там прям дуже поганий. Е, я одне от, от скажу: що, ч, з чим я погоджуюсь на, повністю на 100% з тим, що е, я колись таке ну, просте відкриття отримав для себе, що дійсно, слово Боже, це меч. І в чому його суть? Для чого знати, для чого читати щодня, слово Боже? Ну, можна ж разочок почитати і все. Правильно? Ну так здається. Ти прочитав раз Біблію, і тебе питають, ти читав Біблію? Та я читав всю Біблію, знаєш. І один раз ти його там читав, і ти вже думаєш, ти все знаєш а інше. Але для мене важливість читання щодня, знаєш, я, я там в дитинстві любив всякі знаєш, середньовіччя, всякі це тренування на мечах, все інше. Я, е, ти знаєш, що для чого тренувалася щодня з мечем? воїн? для чого, наприклад, Самурай? Для чого він тренувався щодня? Для того, щоб меч став продовженням його тіла? Меч мав стати продовженням тіла, він мав бути начебто просто, знаєш, от його руки от такої да, довжини, а меч то начебто продовження. Він мав навіть не задумуватися. Я пам'ятаю, коли я вчився ну, вождінні, як ми всі. Ти, я дивлюся, ну, ти коли вчишся на механіці, ти дивишся постійно на неї, і тобі мені інструктор каже: куди ти дивишся? Ти де їдеш, ти на дорозі їдеш, Ну, то, ти дитинись прямо. Я кажу: та я не знаю, куди його втикати. Він каже: згодом ти звикнеш. І дійсно, через час ти звикаєш, і я вже не дивлюся. Наприклад, зараз я не буду ніколи дивитися. Мечник крутий, який щодня це читає, він навіть не заглядує: Послухай, якщо ти щодня читаєш Біблію, ситуація приходить в твоє життя. І ти можеш, звісно, відбиватися кулаками, але коли ти вже стер, наприклад, або якщо ти не хочеш тільки кулаками. Ти можеш зразу примінити Слово Боже в будь-яку ситуацію. Краще Якщо... зразу, без кулаків. Да, Чуть. Це буде Якщо воно в тебе відточене, от настільки, наскільки воно відточене, наскільки ти відточував той один удар, знаєш, як самурай, один удар, один удар, от ти прямо настільки ж круто розріжеш будь-якого ворога. Давай про біблію, я ще останні додамо, підемо далі, бо нам потрібно завершувати. Я, от просто до того, що ти сказав, хочу додати, для мене трошечки по-інакшому, я люблю підкреслювати в Біблію, виділяти, ага. писати коментарі. І я проводжу паралель таким чином, що коли я це роблю, я наче протираю меча, знаєш, я наче слідкую за ним доглядаю. Бо якщо а за самим сам... словом, правильно да. за самим мечем. За самим мечем. Бо Якщо я не беру його в руки, якщо я за ним uh -huh. не доглядаю, якщо він псується. То ну, я не знаю, коли настане момент моєї духовної битви, коли він мені знадобиться. І якщо на цей момент меч буде не е, ну, як ти сказав, не твоїм продовженням, раз це дуже круто. От Я перший раз таку чую аналогію, дуже круто. І якщо, по-друге, сам меч буде не готовий, ну в моєму випадку, коли я просто не буду його знати, то відповідно я можу знаєш, типу, застосувати його, а потім дуже сильно обламатися. Бо коли yeah. Сатана прийшов і іскушають Ісуса, він йому казав слово, і той, тобто, це той приклад, коли типу, ти ти огризнувся словом. А тобі в отвіт теж служба це нас так задивчили в університеті. що, ну бо я не юридично навчався, що ти не маєш не маєш знати прям всі закони, але ти точно знаєш до маєш знати, де їх шукати Проті, Да, відкривати і прямо там їх шукати. Дослівно не треба, але де вони знаходяться? Ну, Слуха. Ну ісуса дияволто спокушав словом Божим. і послухай. він до речі ага. чуєш. Він все відповів з того заповіду. Ти, все, якби ти, якби ти е, в ці моменти ось, от я там, ти да, ми не знали слова Божого. Ну, то ми б такі раси, сили, ну, ну, цій ці історії просто, ну, 100%. Якщо ви порівняти з за все, що я скажу, я зразу кажую наперед, але, якщо <різь> порівняти з самураєм, то він просто розрубав, ну то есть, нелегке справився з дияволом, чисто за допомогою Слова Божого. Тобто не просто своїми відкриттями, відчуттями, а він прям основою, от тобі, словами Бога, розрізав повністю того ворога, здолав його і пішов собі далі служити. Ще раз, друзі, читайте Біблію, і це буде велике благословення для вас. Рухаємось далі. А я ще не відповів на це питання. Я дуже тоді коротко, слухайте, проповідь Пастеря Колі, да, 31-го. І я пам'ятаю, це мені хтось прям сказав, мені це не так сильно врізалось, бо у мене це колись було в житті, ми це практикуємо і так. А для когось це стало відкриттям, я пам'ятаю, ми ділились компанії. І хтось сказав, Пастер Коля сказав, молиться в новорічну ніч. Ну, от в 12.00. А ми, як Базані, і так до цього це робили. І я хочу сказати: от, ми один раз молились в новорічну ніч, це було років 7-8 назад. тому, да, І Бог дав нам відкриття, що ми купимо своє житло. Просто в, нов... от в, цю... в цей момент. Я його вивільнив своїй дружині, вона сказала, от, з впевненістю, вона сказала, так. Тобто не типу, а вона сказала, так, ми купимо житло. І вже через три місяці у нас повністю з нуля була власна квартира. І ти ідеально підвів до мого запитання, про яке я чуть не забув. А я його все одно задам сьогодні. Зачем? От для чого? Це, це, я, я не кажу, що я проти, але для чого? От деякі люди питають: зачем брати ці відкриття на початку року? Бо стоп, я поясню. Бо вони кажуть, що ну, можна жити, як дух поведе. Навіщо мені це все знати? Мене тух веде. Я на гребні волни, і я не знаю, куди вона прийде та волна. Я просто знаю, що я втримаюся. От для чого от особисто? Просто коротко, якщо можете, скажіть. От для чого. Хто тобто перший? Для чого я можу Для чого перший. тобі відкриття? Ну, ти знаєш, я думаю, ну я вже сказав частково, це відкриття це мій фундамент під ногами, особисто для мене. Бо якби, наприклад, у Йосипа не було тих і того відкриття. Ну, я не знаю, якби він пройшов той шлях, який він проходив. Тобто, якщо ти е, Ну, в нього щось вкладали, да? він побачив від Бога, він побачив, як Бог його звеличить. Якби він цього тобто, не побачив. Це було, це, це було типу маятником для нього. Да. Відкриття в всі складні часи? Особисто для мене так. Він це те, що знав, тебе буде що тримати. Він вже все, вже мало його зламати, всі люди вокруг, все. Але він не ламався, бо в нього було відкриття. А це правильно? те, що тебе буде тримати, я вірю. Супер, відповідь. Нормально? Це правильна відповідь? Не знаю. <ріст> <ріст> ну, <Но> вона гарна. <ріст> Ви, до речі, можете писати свою відповідь у коментарях на це питання. Так, і ми почитаємо. А ти що скажеш? Ми я можемо... скажу, що е, навіщо е, отримувати, ну, на чому я це отримую? Насправді, у мене була одного разу схожа ситуація з Андрієм, коли також це були перші числа. Я шукав відкриття від Бога, і Бог мені проговорив і каже, що бери дияконство. То іди mm -hmm. для того, щоб служити, і по суті, з того моменту, як Бог до мене проговорив, з того почалось моє повноцінне пасторське служіння, яке мене сьогодні привело до пастора помісної церкви, що є, є на, на даному етапі. І е, насправді, чому я запитую? Ну, декілька е, варіацій. Перше, це для того, що ну, якщо Бог е, він все знає, він знає, що має бути далі, то я в нього запитую його волі Божу, його волі для себе. Тобто, як мені далі рухатися в цьому році, на що мені звернути увагу? Де можливо, мені потрібно. Ну, це те, що ти говорив, схоже, що де потрібно поставити свої такі маятники, свої такі поінти, на які я зможу спиратися, йдучи по цьому, по своєму шляху, там, наприклад, цей рік. І я розумію, що для мене кожного разу, коли Бог дає відкриття, воно просто для мене дуже актуальним. Чому? Тому що я входячи в цей рік, я розумів так, що в мене сили. Практично немає. Але Бог мені відкриває, що ти будеш йти і не будеш втомлюватися. І далі це не просто Бог мені відкрив це місце списання, і типу все, ну на тобі, коротше, і трактуй його, як хочеш, живи як хочеш. Ні. І в мене були декілька відкриттів, які вони під цим, ну якби як Бог дав мені розшифрування цього. І для мене перше було, це те, що. Щоб я зменшив свою, так скажем, навантаженість, тому що я доволі така тривожна людина, і щоб я перестав сильно тривожитись по всім речам, коли я готуюсь до чогось, коли там якась подія мною, для того, щоб я просто починав жити, щоб я не проживав все своє життя в переживаннях і в тривозі, а я, а я продовжував жити. Тобто, і більше довіряв Богу, щоб Бог попіклується про це. Тобто, це було в першу чергу про мої стосунки з Богом, про довіру. А друге, це те, що багато є планів, і в мене були сумніви стосовно того, чи. А будуть у мене сили це пройти? А чи зможу я впоратися з цим? Тому що, типу, ти приходиш, 23-й рік закінчився, і ти таки думаєш, не знаю, як раніше. Ну, 24-й, що ти там принесеш? Нам те, мабуть, щось нове. А тут ти входиш 24-й рік, і ти розумієш до сину нового нічого не буде, може бути тільки ще гірше. І от де брати сили йти? От у мене до речі, питання дуже хороша відповідь, вичерпна, але. Питання про сумніви, бо воно зразу виникає після питання цього, яке я задав перше, зразу виникає питання про сумніви, я впевнений у кожного. Як? А про це ти? ми завтра поговоримо на третьому потоці. Як ти? Як ти розумієш, що то голос Бога тобі сказав? Наприклад, сказав: мені Бог сказав бути діяконом. Як це, як ти? Як ти зрозумів, розшифрував голос Бога, а не власні амбіції? Або, наприклад, ти як ти зрозумів, що то е, ти, скажімо, не просто хочеш покращити життя своєї сім'ї, і такі от в тебе та просто життя, бо і в тебе, ну, це таке стандартне бажання людини покращити свій стан, а саме то Господь тобі відкрив. От як ти це зрозумієш? але дивіться, банальні відповіді, я думаю, ми всі знаємо. Там якісь, що воно має не суперечити Біблії, це зрозуміло, щоб зрозуміти і так далі. А може, у вас є якісь ще свої власні речі, якісь, яким ви керуєте, щоб зрозуміти, це Бог сказав? Я... Як це? Бо це ж важливе питання, правильно? Я потім... Бачення від кого йде? Бога, як відкриття, якщо ти не стаєш голос його правильно? Чи як зрозуміти, що він, то як ти можеш взяти бачення? Ну, я, я коротко е, поясню, я в е, я своєму житті допускаю завжди варіант, що щось мені скаже Бог, а щось скаже не Бог, а це будуть мої думки. Я ніколи не вважаю всі свої думки стовідсотковими, так скажемо, якби. Я не вважаю все, Стої що. Це думки, чи свої відкриття? Відкриття. Я не всі відкриття вважаю 100%. Що це відкриття. Там... Це може бути думка. Ну так, ну я маю на увазі, як вона може приходити тебе там, чи проговорити через це, чи як у вигляді думки. Я не завжди ставлю на 100%, що це може бути так, але питання в тому, перше, в що я вірю, тому що від того, чи я вірю в це чи ні, це породжує певний ріст того, що я отримав від Бога. Друге, це те, що маючи якийсь певний бекграунд стосунки з Богом, угу. ти трошечки краще вже розумієш, куди Бог тебе направляє. Тому що е, якщо в тебе немає зовсім стосунку з Богом, то тобі важко зрозуміти, чи ти йдеш в нормальному, чи це якби то, що лягає в парадигму твого життя, чи воно не лягає в парадигму твого життя. А коли в тебе вже, умовно кажучи, це як я вже з дружиною одружений шість е, років і скоро буде сьомий, і я вже знаю. Що мені говорить дружина? Я вже знаю, наприклад, якщо без вона. Слів, да, без слів, так? Навіть якщо я знаю, що вона скаже, що я не хочу, ну, я ж побачу і буду знати, що вона хоче. Відчуваєш. Так мені я... дружина каже, що все добре, а я розумію, що я десь накосячив. То, та, тобто, правильно я, я розумію, що насправді ми не все чуємо лише вухами, навіть від інших людей. Правильно? Дуже багато речей. Ми знаємо, відчуваємо своїм серцем правильно і вчимося. Наприклад, хтось вміє, Ну, якщо ти там в сім'ї, якщо ви мали гарні відносини, і у вас хороший конект, то ти без слів. Розумієш, правильно, ти без Бог можеш обійтися, щоб зрозуміти людину, її бажання і так далі. Правильно? Тобто, ти якось ти маєш мати відносини з Богом, тобто починати з якихось маленьких речей, да, довіряти йому в маленьких відкриттях якимось, і потім ти десь зможеш навчишся правильно відчувати, що то його голос, а не твої амбіції чи твої бажання. Моя, моя суб'єктивна думка 100% через відносини угу. через відносини. І я ну, скажу особисто, як це у мене працює, я не знаю, може у інших не так. Я думаю, що ну, коли у мене в житті з'являється бачення, воно серйозне. Ну, тобто, я не дум... у мене такого не було, що Бог мені там давав бачення, типу, встань іди на роботу. Ну, типу, просто встань іди на роботу, бо потрібно заробляти. Ну, не потрібно шукати бачення на такі звичні uh -huh. речі. Тобто, коли це було пов'язане зі мною, це було чи щось зі служінням. Дуже сильно, чи щось там кардинальне таке з родиною, типу там ви придбаєте житло, коли його нема. І коли у тебе є відносини з Богом, ти точно будеш знати, що це Божий голос. І як правило, те, що я зустрічав, якщо це пов'язано з родиною, умовно, да, це буде підтверджено ще кимось. Ну, це угу. прийметься родиною. От, наприклад, з житлом я сказав дружині. Аня, вона не завжди там вривається в всі движухи так швидко, а тут вона одразу окей. Тобто каже, я теж от я, я зразу відчуваю в цих словах, що так і буде, угу. тобто є підтвердження. Це таке. не це не приведе до того, що я маю знайти собі людиною, яка за мною погоджується завжди. Ні, ні. Тобто, я, я для себе вважаю, що мають бути підтвердження. От у мене є, наприклад, відкриття на своє служіння. Давним-давно було ще. І воно там певні штуки вже виправдались. І одне з найбільших відкриттів воно було на 10 років. Я кожен рік, кожен, кожні півроку бачив підтвердження, що я рухаюсь в правильному напрямку. Тобто я розумію, що так, да, дійсно, Бог мені це сказав, і Бог мене туди веде. Ну, я ще розумію, що є певна юрисдикція, над яку ти можеш отримувати відкриття, тому що так, є речі, в яких, так скажу, в мене вільне поле, і по суті, Бог мені відкрив. І що б я не зробив, по суті, ну, я зможу тут рухатися. І ще для мене таким важливим аспектом, що по суті, всі відкриття, які від Бога, вони врешті-решт мають привести нас до Христа, в тому чи іншому випадку. Амінь. І коли нас, наприклад, я розумію, що я отримую відкриття для свого служіння. Моє відкриття не має суперечити відкриттю, наприклад, церкви які є. і, наприклад, я можу отримати відкриття, і мені вище стоящий пастор може прийти і сказати: Слухай, ну, отут це вже більш схоже на фікс ідею твою або на якісь амбіційні речі. Ми рухаємося не в тому напрямку, треба це підкоригувати. І ось далі питання: чи я смирюсь, як в Біблії про це говорить. Тому що все ж таки ми говорили про слово Боже, про меч, що це важливо. Чи я буду потім піти в бунт і скажу: ні, от Бог найважливіший, все рівно що там там пастор мені сказав. Ось ні, тоді це перевіряється моє серце. Можливо, я навіть допущу такий варіант, що можливо Бог допускає певні думки для нас для того, щоб перевірити, чи ми будемо змирятися перед людьми, перед якими ми маємо змиритися. А буває таке, що Бог тобі відкриває, в тому числі щоб ти виносив цю ідею. Ти підходиш до служителя одразу, наприклад, і говориш да, йому, він да, каже: да. ні. І ти далі йдеш в свою кімнату, ось таємно, там перед Богом плачеш, сокрушаєшся перед ним, страдаєш, кажеш, чого це так? А потім тебе служитель викликає через рік, там старший, який на тобою, каже: Слухай, ти там говорив за цю ідею, давай її зробимо. І ти винесив її за цей рік. Щоб розбавити всі наші думки, історію, хочете? Теж про відкриття. Давай. Ну, щоб трошки, типу, розслабитись, не видихнути. Я? Взагалі, ну, я сам див... закрутив і сам потім. Я ДВР, я ДВР. Ну, Тобто, знаєте, одна з особливостей ДВР, я вам сразу скажу, признаюсь чесно. Дивись, тільки не ДВР, треба змінюватися. Дивись діти віруючих батьків, будемо казати, ДВБ. Треба при... відходити від Тільки що. Повністю yeah, yeah, зруйнував yeah, мою yeah. історію. Ладно, ДВБ. Окей, okay, я ДВБ, якби це не звучало якось страшно. ДВР мені більше трохи. Окей, ДВБ. В лапках в цих в дужках ДВР. Коротше, у нас є одна спільна риса характеру. Я помітив. У всіх дітей віруючі батьки. Well, мож, ну ладно, давайте на один відсоток погрішне зробимо. Тобто, може, один ідеальний є, але одна спільна штука. Ми скептичні. Короче, от я зрозумів, що люди, які просто приходять до Бога в житті, от, а не коли народжуються, от, і батьки там ми от виростемо якимось трошки скептично. Типа здивуйте мене? Типу здивуйте мене, типу, щоб почути голос Бога, повірте, де ми, мені здається, що ми інколи хочемо, щоб дійсно небо розверзлося, і Господь нарешті вже сказав: Давид! Там, знаєш, небо". От я тобі чесно скажу: от таке от: е, є такі речі, і тому ні, і я голос. Шо Що, Кажу, я був би не проти, але поки не вдавалося Би не проти. Але суть в тому, що один раз на домашці домашка, ну, я думаю, всі зрозуміють: таке, таке церква, спілкування. От, і я отримав відкриття. Чесно, це, от той раз, коли я впевнений, що воно було від Бога, хоча воно таке здає, здавалось би, напевно, з першого поводу абсурдне. В общем, я в той момент їздив на Таврії. Мені подарував мій любимий друг. От я їздив на Таврії е, довгий час. Я, вона ламалася це, але ну я, дякую Богу, чесно, я не планував навіть нову машину, нічого. І тут ми молимося на домашці, як це був початок року опять-таки про бачення, якесь про відкриття, про мрії, про цілі. Ми молимося, і я молюся. І у мене мені в серці прямо з'являється, от я відчув це серцем, типу, знаєш, як розуміння якесь, начебто, я розумію тебе. от ти на мене глянув, я дивлюсь на твій погляд, і вже якесь розуміння маю. І отут я, начебто, зловив цей погляд Бога, Його думку. І мені банально прийшло в думку від відкриття, що я маю назбирати на нову машину в цьому році. Я такий зразу собі кажу: Та ні, ну це неможливо. Я там порахував, скільки я заробляю, думаю, Господь, що ти хочеш, щоб я шило на мило поміняв, на кращу таврію там пересів. Чи що? І, але я всередині кажу, буде, але всередині я відчуваю, ні, буде краще. І мене така радість наповнює, знаєш? Бо я вірю, що відкриття, коли попробую, така чим то радість тебе в цьому плані, хоч це може бути важко, навіть коли на служіння тебе ставлять. Служіння це не легко, але якась радість наповнює. І от мене радість почала наповнювати. І я такий всім кажу, знаєте, я отримав сьогодні відкриття. Чесно, у мене таке відчуття, що я зараз виходжу з парадного, там вже машина нова стоїть. І я починаю, ну так не було. Це, звісно, це життя, це планета Земля, ребята, якби так не сталося. Але я почав збирати на ту машину по чуть-чуть. Послухайте, за той час в мене трошки підросла зарплата, трошки підросла мої дружини. То-то. Я весь час, знаєте, на що я збирав? На Ланос-хечбек. Я його Зазряжена бачу. заряжена тачка. Ланос хетчбек. Слухай, я їду на той таврі, і в зимою у мене так було, зимою замерзають вікна з... не тільки зовні, а ще й зсередини. І ти так от ногтями їх шкребеш, щоб хоч щось бачити. Воно все позамерзало. І я їду, отак от зкребленими ногами цими окнами. Я кажу, Аня, бачу, що на Ланос їде хетчбек. То наше майбутнє. Дивися, світло. Я Він каже, ну це ланос каже, Да це ж Ланос, я кажу. Це не ланос, це, це ланос. ланос! Це круто. І я, і, і я так от на цей ланос збирав, все коштує, але знаєте що? Знаєте ще? Що, мені здається, що все-таки у кожному відкритті є. У кожному відкритті це є, у кожному. Це, по-перше, те, що да, там, коли ти довіряєшся Богу, йдеш по цьому відкритті, то можливості, начебто їх не було, починають з'являтися, але ще є одне. Що Бог як дає все збитком, і я мечтав про Ланус. І знаєте, що я купив? Я на той момент купив шкоду Фабію. Слухайте. Шкода Фабію. Я, коли приїхав, подивився на неї. Зі мною був, скажімо, людина, вона дивилася, каже, що з тобою? Я, я сідаю в ту шкоду, поворачую руля. Я ніколи в житті... Так якийсь порш був. Да для мене це було просто. Я сидів, я пам'ятаю, я такий радісний, Я пам'ятаю, як я їду додому, весь радію, я Аню сю сажаю, поїхали ганять, їздить. Ми везде каталися. На той фабік би, звичайна машина. Ну я був такий щасливий. І та машина дійсно багато чому послужила Богові. Дуже багато до самого свого кінця. От. Але вона послужила Господу і мені, і це було ну, для мене це було таке от явне почуття, що це відкриття від Бога. Воно підтверджувалося з інших сторін, з людей, з можливості, які з'являлися, і в кінці е апогеєм стало те, що це було навіть не те, про що я уявляв, а більше. Бо я вірю, що все-таки всі відкриття ми як люди применшуємо на початку, а Бог їх потім, коли розкриває, ми навіть ще не розуміли, наскільки це прекрасно. Ти щось запитав, щоб історію розказати? Ні, я, я про неї згадав, поки ви розказували. Чесно, типу, реально. Оце так він нас слухав. В принципі, на цьому можна було б завершувати наш подкаст, але ми рухаємось далі. І у нас є ще два питання. Ми поговорили про церковне відкриття. І це це, це було до... одне, якщо що, два. <світ> церковне відкриття це круто, це напрямок для церкви, і ми можемо щось в ньому брати для себе. І в принципі, маємо щось брати для себе. Але. Як шукати своє бачення? Частково ми про це поговорили, тому відповідь може бути короткою. Просто як його знайти. Тобто, ми сказали, що воно має бути, ти там отримав на Домашки, я там отримав в молитві на Новий рік, ти також отримував в перших числах в молитві. Як його знайти? Якісь поради, конкретні, практичні тим, хто нас дивиться? Е, у мене є відповідь. Я готувався. Ви поки можете подумати. Перше, ну для мене найголовніше це Боже Слово. Відкриття для мене завжди номер один це Боже Слово. Я десь чув цю фразу казав її під час проповіді, хтось її розрепостив та відмічав мене. Це не я сказав. Якщо не чуєш Божий голос, читайте те, що Бог говорить тобі. І для мене немає кращого джерел відкриттів і бачень як Біблія. Я читаю Біблію, і Бог мені щось кладе всередину, говорить до мене. Тому перше для мене Біблія. Друге, ну я б сказав би разом, біблія і молитва, да? е, і шукати підтвердження тобто через особисті відносини з Богом і шукати підтвердження. Розкажу таку таку історію. Ми прийшли е, значить, один брат з нашого регіону. Він подарував нам чашки на Новий рік. Мені я регіональний пастор і районному пасторю Саші Шадрову з дружиною. Мені і моїй дружині, і їм подарував. І мені з Лорі також. Тобі також. Так. Е, ваше слово там було чи ні? Ну як там, для вас було слово? Е, ми ще не заливали гарячу воду <свист> туди. <свист> Виправте це. Коротше, я не знав, що він подарував. У нас збирається домашка дома, і у нас не вистачає чашок. Ми заїхали в нове житло, у нас не вистачає чашок. І Аня згадує, що Кобі подарував нам е, е, чашки, але вона мені про це не казала. І вона виносить ці чашки, і ми там поставили, їх все позаливали. Я перший раз побачив, я подякував Кобі. І ми на домашці починаємо зачитувати. І Аня читає місце Слово Божо, яке у неї на чашці. Тобто там ти наливаєш кипяток, і там з'являється ім'я і місце слово Боже. Це імена чашка зі Словом Божим. А у Ані з'являється місце Слово Божого, і вона каже: це вірш для мене. Це вірш для мене». Я заливаю свою, а там, знаєте, такий стих із першого «Карантян» типу, ти молодець, все робиш правильно, служи далі. Кобі, додивись до кінця це. Потім ми, коротше, збираємось на домашці на наступній і починаємо ділитися відкриттями на рік, те, що у нас була тема, тема слово, на якому я стою. І Аня, я у всіх питаю, я ж думаю, що люди Біблію почнуть відкривати щось розказувати. Аня йде, заливає чашку і зачитує це слово. В цей момент сидить Саша Шадров, сміється і каже: Я хотів це перший сказати. Мені в Хобі подарував чашку, на якій є слово, на якому я стою на рік. А потім Лена каже: ну, Кобі і мені подарував чашку. І слово, яке написано там, воно паралельно переплітається з моїм відкриттям. Я сижу, думаю, що це я один без відкриття залишився, я йду ще раз, набираю ту чашку гарячої води. читаю. Ти все робиш правильно, молодець продовжуй так само. І я реально згадую кожну свою скіну, я вам чесно скажу, я ні разу на скіні не отримав якесь відкриття, типу, там, іди, обійди город, і стіни упадуть. У мене завжди було відкриття, типу, продовжу рухатися в тому ж напрямку. І я думаю, якщо б Бог до мене говорив всі ті роки цими словами, то може це слово, яке на кружці, знову від Бога для мене? І ми сидимо, дивимося одне на одного в чотирьох і думаємо, вау, брат з нашої церкви просто подарив кожному кружку, через яку Бог проговорив Словом Божим до нас. І у всіх, от я кажу, у кожного було підтвердження на ті. На, на те бачення, яке Бог давав окремо. Тобто, може, там були інші місця, слово Боже, але воно перепліталося. Тобто, навіть через когось, через, через проповідь, через брата, через домашку, ми всюди можемо отримати відкриття і бачення. Ну бачиш, і тут також головний аспект це віра, тому що віра. повірили, повірили віра. в те, що воно також цього стосується. І я вважаю, що це ну, не чималий такий аспект, тому що Бог може до тебе проговорити мільйон разів, але якщо ти в це не повірив. То, ну, якщо немає віри, то по суті все. Далі воно втрачає сенс. Навіть слово Боже, воно втрачає сенс, якщо ми не віримо в це. А в євреях написано, що якщо ми слухаємо проповідь ну, настанову без віри, то немає результату вона у нас. Да? Тобто ти можеш прийти на служіння і там сказати: Ой, мені сьогодні щось проповідь не зайшла. А вийшло ще 10 людей, їх життя кардинально змінилось. У них просто все змінилось. Вони прийняли Христа щиро, розвернулися на 180 градусів і пішли в іншому напрямку. А ти mm -hmm. просто слухав без віри і. Ну і так. Ну, гарно проповідував хтось. Бачення як отримати? Уточнив запитання. <рес> <рес> да, як отримати бачення? От, ко... от нас дивляться люди. От там от тебе бачать в тій камері. <рес> ну, звісно, що, ну, що можна ну, крім... Славік, ти так сумно це розказуєш. Окрім... ну, просто хочеться... Ця... Сказати, я зараз буду дещо розказувати, але, ну, я сумно розказую, бо я ще скажу банальщину. Я завжди, коли Збираюся сказати банальні речі, мені стає сумно. <рес> Бо, скажімо, це всі знають. За чим це трясеть воздух? да? І, і нагадувати, да? Ну, і інколи треба нагадувати. Ну, дійсно, ну, це з відкриття, там, чим більше в тебе ближче відносини з Богом, звісно, там, і тим глибше буде твоє бачення і так далі. Від цього все залежить. Але для мене ще є один такий нюанс, щоб не було тільки банально. Ну, це, скажімо, не, не можна нічого більше цього сказати. Ну, Тобто молитва. І, і ти з Богом говориш, і це не, роз, це не монолог, і тоді ти, тебе є вже бачення. І ти, ти ці ці, неправильно задаєш питання. Але для мене дуже важливо, я так останнім часом про це задумувався. Для того, щоб отримати бачення, треба, треба, от як ти сказав, мати віру. Мати майбутнє. Для мене віра то майбутнє. Треба хотіти жити. Амінь. Як я вважаю, що та людина, яка не хоче жити, яка втомлена і. Ну, дивись, яка... це не супер банальні речі. То ти... Оце вже, я ж вже кажу, О. це я якраз і хочу щось небанальне сказати, що я теж на це ж розмірковував, щоб з, з різних сторін. Подивишся, то. Тобто, ти вже посміхайся трошки. Ну, це просто серйозні речі. Хотіти жити і. і... Ні, я не кажу сміс, я кажу, ну, з посмішкою. Та я вже не посміхався я сьогодні на 10 років ув'язнення. Коротше, е... чи замітки. Скажімо так, для мене треба для того, щоб Господь відкривав бачення, треба чогось хотіти хотіти жити. Тобто, щоб було майбутнє? Як це я ще більше напевно загнав в питання, в купу питань людей, які там це почують. Як хотіти жити? Для мене є зараз на даний момент така можливо одна відповідь, але для того, щоб хотіти жити, треба. Розібратися з минулим своїм. Найпростіше розібратися це перестати постійно заходити в ту кімнату в своїй душі, де все тобі нагадує про минуле: про минулі відносини, про минулі якісь е, е, шо, ну не пришествия, невдачі. Ну, не ну, бо, ну, Дійсно, там є і твої призи, там є твої медалі в тому минулому, вот. але повір. Коли ти, коли зайдеш і побачиш фотографію людини, яку ти втратив, ти вже на ту медаль не зглянеш ніколи. Ти будеш пам'ятати тільки погане. І я вважаю, що минуле воно знаєш, зі знаком мінус перечоркує майбутнє. І тому, якщо ти готовий відмовитися, не то, що відмовитися, не то, що відріктись, навіть, а готовий. Зробити ту рану в минулому шрамом просто як нагадування, але вже не болить, воно там є, як нагадування, воно не болить. Якщо ти готовий, Господу, віддати минуле, Господь тобі готовий дати твоє майбутнє показати. А це вже бажання жити. Якщо у тебе є бажання, якщо ти кажеш через силу, каже Господь, через всі ці ситуації, через всі ці моменти, я постійно на волоску. Від смерті. Але я хочу жити, У мене все одно є бажання жити. Ти створив мене жити. Я не знаю, чи на цій землі, чи де, але я хочу жити. Я хочу бути втіленням життя. А втілення життя то майбутнє, то розвиток, то всі ці речі. Я хочу, Господи, таким бути. То, звісно, треба сказати минулому в такому такому етому, в, ну, в якійсь мірі ні. І тоді в тебе є майбутнє. Ну, Передивіться останній лідерський семінар проповідь Пастиря Пилипа. Там дуже цікаві Стильця, думки так. на цю тему і дуже класні. І ще знаєте що, служити? Я от зараз прочитаю Ісуса Навіна, і мені подобається в перших розділах, як Бог звертається до Ісуса Навіна, каже: там будь твердим, мужнім там, і так далі. І так далі. Там що буде буде з ізраїльським народом, я тебе поведу і все, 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 все. Але коли ще за певний час до цього Бог був з Маєсеєм, а Ісус Навін не виходив із той палатки. Він не виходив з того намету, просто щоб бути десь біля відкровені біля Майсія, біля Бога, десь от біля Господнього. Тому, якщо ми не, принебр... не, не нехтуємо Господнім, якщо от ми знаєте, приліпимось і ну, більше за все будемо жадати Божого Слова і відкриття, то Бог дасть. Бо коли ми ну, нехтуємо, типо, там, нам кажуть, ну прийди на служіння, там, да? ну я там. Ну, слухай, може на тому служінні Бог хотів до тебе проговорити. Це, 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 Ми в повні, маємо Показати в, повні, Богу, ну, показати в повній це... мірі Богу, що ти його шукаєш. Да, що Бог, тобі це важливо, ти по-іншому да, не да, покажеш, да, якщо да, ти да. ну, ти розумієш, якщо ти не будеш всім своїм показувати, ну, ти сам не повіриш, навіть, що ти його шукаєш. Якщо ти не віриш, що ти шукаєш Бога, чи хтось ще повірить? Ти маєш сам хоча б повірити своїми очима. Тобто ти приходиш на те служіння, щоб не тільки Бог навіть побачив, щоб ти сам побачив і повірив то. Якщо ти вже повірив, повір, це вже дуже це 50% справа. І всі інші також повірять. Ну що ж, на таких думках, я думаю, ми будемо завершувати наш подкаст. Це перший подкаст 3, Історія. і... Чекайте нас вже за місяць. Я думаю, що буде так само цікаво, так само корисно. Підтримайте нас в коментарях. Напишіть не знаю, буде теми краще буде краще. Напишіть теми, на які можливо ви хотіли б, щоб ми поговорили, порозмірковували. Ну а всім бажаємо благословінь і відшукати те саме своє бачення на 2024 рік. Амінь. Амінь.